Унікальний подарунок на день народження зробила Рівненська галерея європейського мистецтва «Євроарт» львівському художнику Михайлові Дзядику. Вперше у Рівному відкрилася виставка картин митця саме у день його народження. Красу та гармонію українського модернізму разом із митцем привезла зі Львову до Рівного і його дружина, теж художниця Олена Охримик. Він пережив дуже багато всяких течій в мистецтві, в малярстві. Ну, у всьому. Дуже багатьох педагогів він. Ну і плюс своя індивідуальність і велика любов до цього краю. На виставці в Євроарті представлено рівно 77 робіт. Саме стільки років виповнилося майстру. Його учні пишаються своїм вчителем та радіють, що мають змогу розділити із ним радість сприйняття світу. Ця виставка чим цікава, що тут є ці принципи, які він розробив, особливо десь в пейзажі, те, що стосується доволинського пейзажу, ніби десь цей характер знайшов його колорит, враження, як він це трансформовує. Це майстер, який розроблює композиції, тобто це дуже важливо, ніби. Тобто це мало таких майстрів. Мистецтвознавці кажуть, попри критику та навіть заборону у радянські часи, творчість Дзядика сьогодні є унікальною. Побачити її та скласти власну думку про світ львівського митця тепер можуть і рівняни. Майстер зізнався, наше місто йому майже рідне. Я в Рівному, коли мені було 2 тижні від народження, сюди нас виселили з Польщі. Перший раз, це лінія Керзана була, Пишану. Мова українка, а тепер тоді називалася Усада Краховецька. В 43-му році знову вернулись, в 46-му знову нас привезли сюди, але не на Рівенщину, вже на Львівщину. Так що я вже в Рівному 2-й раз. Це тепер з виставкою в Рівному. Експресивні пейзажі, просторові абстракції, алегоричні сюжетні композиції та психологічні портрети Михайла Дзядика рівняни в Євроарті зможуть побачити до 21 травня. Більше того, художник пообіцяв, що відтепер працюватиме над тим, аби кожного року привозити у Рівне нову виставку, в якій буде не менш ніж за 30 нових робіт. Наталка Пастухова, Назар Забейда, у ритмі подій.